Сьогодні парламент пройшов іспит, тому що впевнений, це моя особиста думка, що якщо б сьогодні не було проголосовано жодна з цих постанов, це було б народженням нової політичної кризи. Врешті-решт, в парламенті знайшлася більшість депутатів, які поділяють державницькі позиції, які мають волю до боротьби з корупцією. І ми бачимо, що всі постанови були проголосовані. Пишаюся тим, що фракція Народного фронту, як завжди, показала свою державницьку позицію, проголосувала повним складом, того, щоб врешті-решт реальна боротьба з корупцією розпочалася в державі. Наступний важливий законопроект для нашої держави – це врешті-решт голосування по спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича. Це вимога Народного фронту, щоб цей законопроект було проголосовано, і 1,5 мільярда доларів, які понад рік тому уряд Яценюка заарештував, які лежать на рахунках Ощадбанку, були повернуті в бюджет і запрацювали на нашу оборону. Це сума біля 40 мільярдів гривень. І це позиція Народного фронту, що після голосування за процедуру спецконфіскації ми одразу ж голосували зміни до державного бюджету.